Щодо прильотів неподалік населеного пункту Куликівське, яке знаходиться на кордоні Донецької і Запорізької областей, зараз виведемо на карті. Це по дорозі на узбережжі між Бердянськом та Маріуполем. І там був розташований новий полігон російських окупантів, але тепер його там немає, що приємно, після точних влучань. І є дані про те, що велику кількість поранених, а також убитих, везли в напрямку Бердянська і Мангуша. От чи могли б поділитися деталями щодо цієї інформації? Ну, тут деталей небагато, тому що щось відбулось дуже цікаво і дуже щасливим, що воно відбулось. Тобто, що нам повідомили наші люди, що о 13:30 пролунав вибух, і там через певну кількість хвилин з селища Орзув поїхала значна кількість карет швидкої допомоги, там 2-3 карети поїхали, автівки, і от вони понеслись на полігон, це в нас так називається. Там справа в тому, що дійсно там селище Бабахтарама і селище Куліківське, між ними, трохи вище на південь, знаходиться полігон, колишній полігон полку Азов, і його активно використовують росіяни. Але виявилось, що це не там, а виявилось трохи далі. І тут варто згадати, що вже було певне журналістське дослідження, і Центр журналістських досліджень писав, і кримський розслідувач, наскільки я пам'ятаю, про це писав, що от саме в цьому місці росіяни будували новий табір, достатньо великий, саме військову базу, такий собі ППД побудували, ну, судячи за все, добудувались. Що це, точно з чого ми знаємо, що поранених не повезли в Мангуш. Це означає, що поранені були важкі і їх потягнули одразу в Бердянськ. В принципі, територіально там, що Мангушу, Бердянськ однаково вести, до Мангушу вести краще, тому що там краще дорога сама по собі, по якості, на сьогоднішній день та й завжди була. Але всі швидкі, навіть ті, які заїхали з Донецької області, вигрібати у цих окупантів, повезли безпосередньо в Бердянськ. За нашу попередню інформацію, мова йдеться до 20 важко поранених. Ну, ми ще уточнюємо, тому що з Бердянськом трохи складніше. Все ж таки не наша природна територія, але ми дізнаємось з часом це точно. Ну, тобто, було гучно, було яскраво, була пожежа. Підтвердження шукаємо. На жаль, неможливо це довести відео, фото зйомкою на сьогоднішній день, але принаймні дарма ми і мапу оприлюднили одразу пожеж. Навіть дата виникнення пожежі відповідає, то час мається на увазі, відповідає тому, який ми повідомили самому початку. Ну, тобто, сподіваємося, що це все ж таки була бавовна, але от насправді ми не виключаємо, що це банальна дупорукість росіян, і вони іноді здатні самі себе підірвати. От, можливо, це саме воно було. Тому що ми знаємо по іншому полігону, який знаходиться вже безпосередньо на околицях Маріуполя, в бік Новоазовська, там на минулому тижні був підрив, там просто самі дурні підірвали гранату, і троє поранених там було. Ну, це така історія. Якщо вони самі все скорочують, це прекрасно. Навіть якщо це під Куліківським було підрив якогось їх снаряду і детонація, що воно так влучило, теж непогано, але все ж таки ми сподіваємось і віримо в те, що була бавовна. От тепер ми чекаємо, хто з наших офіційно підтвердить, але ми бачимо, да, що в нас ударів набагато більше наноситься щодня, аніж находить потім підтвердження. Тому новини такі, які вони є. Да? В будь-якому разі це добре. Тепер, ну, молимось за бавовну, щоб вона завітала, свята бавовна, безпосередньо в Маріуполю. Там його як не вистачає, це просто дуже не вистачає. Ну, будемо чекати інформації, також будемо чекати уточної, перепрошую за тавтологію, інформації від ваших джерел, які постійно діляться приємними новинами із тимчасово окупованих територій. І, до речі, щодо тимчасово окупованого Маріуполя. Протягом тижня спостерігалося просування колонами живої сили з боєкомплектами в вантажівках із Запорізької області через Маріуполь на північний напрям Донецької, власне, області. От цікаво, із чим це пов'язано, і також була інформація, що в переважній більшості перекидають на північ, власне, Донецької області свіжомобілізованих мігрантів. Це правдива інформація чи ні? Так, але вона має бути багатогранна, тому що ми трохи навіть втомилися фіксувати і складати один до одного, що воно відбувається. Тобто, що відбувалось? На початку тижня досить активно росіяни знімали свої підрозділи вздовж Маріупольсько-Бердянської агломерації і перекидали їх безпосередньо в бік Часів'яра, перекидали їх безпосередньо на, ну, взагалі на північ Донецької області по двом напрямкам. Частину везли напряму через Маріуполь прямо на
Волноваху. В той бік, ну, це ми розуміємо, що Покровський напрям, то, що зараз там систематично звучить, все ж таки ближче до Курахова. А частина їхала на час ФЯР, ті їхали через Новоазовськ. І ми вже, чесно, були впевнені, що ну варто трохи, як колись залізниця, да? Що можна трохи видихнути, що вони не збираються на Запорізькій області нічого робити цього літа. Але ні, от з четверга, мені здається, щоб не помилитися, ми побачили організований перекид підрозділів, заведення нових підрозділів безпосередньо через Маріуполь з території Росії, безпосередньо на Запорізький напрям. Тут вже не лише Бердянськ, тут так само і Пологи, ну, тобто на Розівку поїхали. Це означає, що росіяни почали накопичувати нові резерви. От до чого йдеться, це от мені здається зараз дуже складно скласти один до одного. І тут варто, мабуть, що казати, тут дехіба у росіян того, що вони бажають, але якось воно складається не так, як гадається. Чому? Тому що одночасно знімати резерви для того, щоб кидати і в горнила оцих міцних штурмів, і з іншого боку накопичувати такі самі резерви для того, щоб потенційно почати наступати на Запоріжжі, це, ну, якась дурня. Але от судячи з того, що вони виробляють, ну, вони цією дурнею живуть. І, в принципі, можливо, це пов'язано з тим, що певні різні ділянки фронту і певне керівництво відповідає за ці ділянки фронту. Це, знову ж таки, з хороших новин, що, судячи за все, як в них було певне незлагодження у командуванні, воно досі зберігається. Ми сподіваємося, що за рахунок цього наші Збройні Сили, Сили оборони загалом, да, приймуть відповідне рішення і скористаються цим для того, щоб убезпечити, ну, принаймні, наші Запоріжжя від наступу і досить ефективно відбиватися на півночі Донецької області. Але поки оці хаотичні рухи, вони продовжуються. Через змін, ну, зі змін ще в пересуванні, єдине, що ми можемо сказати, що ми бачимо вперше, що вони перекидають немалими паливозаправниками, почали возити, а прямо, ну, здоровими цистернами. Я думаю, всі українці таки бачили це, от як наші заправки. Не буду ніякий бренд називати, щоб ніхто не подумав. Нічого. От такі, як використовують наші мережі АЗС, отакі заправки військові з чорними номерами, пофарбовані в зелений колір, отакими вони везуть паливо як в Крим, так і з Криму. Ну, і маю на увазі, по всіх цих ділянках фронту вони курсують. Ну, з Криму, судячи за все, вже пусти йдуть, але туди от везуть паливо у такий спосіб. Ну, це приблизно, якщо так оцінювати, я думаю, що це там до десятка паливозаправників цих газонів, які наганяють, одна фура отака складає. Помітити її, позначити в русі досить складно, тому що вона, як звичайна фура, ну, пофарбована в зелене, пофарбована на сонці, навіть не зразу зрозумієш, який це колір. Але це теж така зміна, на яку ми звернули увагу цього тижня. Ну, будемо дивитися, що до чого призведе. Ну, ми пов'язуємо, знову ж таки, це з диверсифікацією ризиків росіян після наших влучних ударів по всім нафтобазам і по НБЗшкам на території Російської Федерації вздовж Азовського моря. Це і наша Кубань, тимчасово окупована Росією, і наш Таганрог з Ростовом тимчасово, теж дуже спірні території. Тому, ну, якби намагаються вони пристосуватися до наших атак, подивимось такого. І, до речі, ви неодноразово розповідали, що протягом червня місяця заходили в Маріупольський порт танкери із нафтопродуктами. Якщо не помиляюся, за останню калькуляцію це були 4 такі випадки зафіксовані. Чи продовжується це далі, чи помітні танкери в Маріупольському порті? Ні, більш не було. Не було. І якось дуже дивно, що нічого не було ані танкерів, ані суден до дну поглиблення. Притому росіяни намагались вкинути цього тижня в інформаційне поле, що там заходила військова плавуча база, військовий штаб такий. Є такий корабль, він сам по собі не ходить, його тягають буксири. Він базувався, заходив минулого року в акваторію Маріупольського порту, наробив тоді галасу, потім вийшов, не встигли ми його потопити, мабуть, що нам, тому що атакамців ще не було. От. А цього разу вони теж закинули, подивилися на реакцію. На реакцію, в першу чергу, нашого інформаційного поля. Ми досить швидко це розвінчали, і мені здається, вони прощупали
пошукують, наскільки пильно ми слідкуємо за портом. А це означає, що вони порт все ж таки для чогось готують, щось вони там щось хочуть. От для військових цілей, знаєте, як то кажуть, хочеться якоїсь ММА-мірі. То це саме приблизна ситуація на сьогоднішній день з портом. Але, ну, якщо вони нас знов таки почують, немає, що їм там робити, тому що ми все бачимо. Наш порт не Бердянський, дуже легко за ним спостерігати, майже за всією акваторією, дуже багато спеціалістів, хто не пішов на колаборацію, допомагає нам в цьому. Тому нема що там їм робити, з іншого боку. А так, ну, в принципі, я думаю, все ж таки, да, ми все ж таки схиляємось до теорії, що вони хочуть завести безпосередньо в наш Азовський порт, в Маріупольський порт, загнати оці базування калібрів чи десантні кораблі і дивляться, наскільки ми швидко реагуємо на це, тому що все ж таки не така довга ніч на теперішній час, да, там в 9, на початку 10-ї темно, а в принципі о 4-й ранку вже світло, і тому вони поки що не ризикують. Ну, а там подивимося, до чого це призведе. Рано чи пізно все одно їм придеться вскритися і вскрити свої плани. А порт, ну це ж не голка в стогі сіна, да? Його там не сховаєш, тому до чогось ця гра призведе.